мешканці села вимагають компенсації за їхні земельні ділянки. У нас в основному вже не земля, а пульпа. Воно таке, як пісок наподобі, тільки що з сивим таким цвітом. Сьогодні вам розкажу про судову справу стосовно розробки такого великого металургійного підприємства, як ArcelorMittal Кривий Ріг. Намагаємося доказати вину Арселору і признати, що він є забруднювачем довкілля. Привіт усім! З вами Екопатруль і я, Тетяна Лампіка. В 2020 році селяни вийшли захищати свою землю на поля і стали живою барикадою для того, щоб не давати зносити родючий слой землі там, де ArcelorMittal Кривий Ріг почав будувати третю карту. Люди пішли з полів, але вони пішли до суду для того, щоб виборювати своє право на компенсацію за цю землю. Третя карта – це нове хвостосховище Арселору. Тут захоронюватимуть відходи металургійного виробництва. Потужності заводу вимагають займати нові площі, заявляють представники Арселору. Обіцяють закрити старі сховища. Натомість жителі Широківського району вже понад 8 років скаржаться на пил від сховищ. Найбільше люди страждають у селах Миролюбівка та Свистунове. Екопатруль не раз виїжджав сюди до жителів. У нас в основному вже не земля, а пульпа. Воно таке, як пісок наподобі, тільки що з сивим таким цвітом. Земля у нас, вона, ви бачите, якась вона сивовата. А раніше вона чорна була, чорнозьом раніше був. Приблизно за кілометр від городу Тетяни Олексіїни хвостосховище Миролюбівське, площею майже 500 гектарів. Тут складують відходи від збагачення руди, так звані залізорудні хвости. Пил на село іде саме звідси. Через таке сусідство у ґрунти ще й сіль потрапляє. Це не земля, це не ґрунт. Це от якщо воно не залишається на руках, тобто якщо брати, воно досить інертне і от воно таке, як жирновате. Це все мілкодисперсна пил різної фракції. У селі Свистунове жителі скаржаться, що коли вітер, сидять по хатам. Через пил вийти на двір складно. Як пилюку підніме, що з одної сторони і з другої сторони. І немає ніде не людинки. Йдеш по селі, як в тумані. Трещить на зубах, в глазах, в очах. Більше не можна вивішати. Все сипеться на вікнах, отако пиляк. Тут пил летить також із хвостосховища. Люди кажуть, що відходи на цьому боці скидає саме завод ArcelorMittal. Пиловий бурі, ці хвостосховища, вони просто нас, вони нас задавлюють. Жителі зверталися до екоінспекції і навіть до уряду. Ми просимо, щоб вони виїхали і проконтролювали, зробили замір. Чи взагалі можна нам тут жити? В живому організму то можна знаходитись? У нас були такі случаї, що скотина паслася, а потім дорізали, і шлунок був забитий оцею пульпою, ми називаємо. Люди намагалися поговорити із керівництвом Арселору. Стурбувалися ще більше, коли завод заявив про розробку третьої карти. Ми звертались неоднократно до ArcelorMittal Кривий Ріг. Письмо приїжджали на засідження. Вони реакції нуль. Задля розширення площі сховищ завод зайняв паї селян. Спочатку обіцяли компенсацію та обмін на інші землі. Проте досі люди нічого не отримали. Земельні ділянки були зарезервовані для промислових потреб ще в 1999 році. Однак в 2000-х роках ці землі потрапили якимось чином в розпаювання і були розпайовані. Керівники заводу не збираються компенсувати людям відібрані паї. Жителі між тим звернулися до суду, а у Києві провели пікети під посольством Німеччини та Міністерством захисту довкілля. На них тисне гігант, такий як Арселор, вони їх залякують, запугують. У 2020 році ми їздили до міста Києва, до посольства Німеччини, совместно з жителями села Миролюбовка. Мітингували, щоб вони нас почули, побачили цих мешканців, які живуть там. Екологічний патруль завжди звертає увагу на те, що сплата податків, інвестування в проєкти,
не дає прав інвесторам порушувати чинне природоохоронне законодавство, а також загрожувати здоров'ю людей, які проживають поряд з такими підприємствами. Потім ми устраювали пікет біля Міністерства екології. К нам вийшов замміністра України по екології. І після цього почали розглядати наші скарги. Намагаємося довести, що Арселор є забруднювачем довкілля. Дніпро, третій апеляційний адміністративний суд, розглядає апеляцію заводу «АрселорМітал» на рішення Дніпровського адміністративного суду, який виніс рішення на захист людей. Міністерство захисту довкілля вимагає зупинити будівництво нового хвостосховища, поки громадськість не влаштує проєкт «Арселору» з оцінки впливу на довкілля цього техногенного об'єкта. На перше засідання представники «Арселору» не з'явилися. Серед присутніх – представники міністерства та громадськості. Це спекуляція з боку позивача. Він завжди маніпулює законом і викривляє можливість його застосування з тим, аби не дати можливості нам захистити наше екологічне право на безпечне та чисте довкілля. За клопотанням самого «Арселору» засідання перенесли на кінець січня. Юристи заводу заявили, що хочуть досконало вивчити всі документи. Це схоже на затягування розгляду справи. Люди відстоюють свої юридичні права на компенсацію на життя в чистому довкіллі. Навіть це рішення підтримало Міністерство екології та захисту довкілля і дало негативний висновок, що «АрселорМітал Кривий Ріг» не може будувати третю карту. Люди хочуть відшкодування за свої землі, на яких ведеться будівництво. З вами була Тетяна Лампіка і це передача «Екопатруль» на Ютубі. Підписуйтесь на нас, ставте нам лайки і пишіть свої скарги, свої зауваження. Ми обов'язково до вас приїдемо.